Вхід до нього буде неможливий. Відтепер кожен понеділок у оновленому харківському зоопарку буде санітарним днем, тож його буде закрито для відвідувачів. Необхідність впровадження і проведення санддня обумовлена двома причинами, кажуть в його прес-службі. По-перше, це ветеринарне законодавство, згідно з яким після тижневого перебування відвідувачів із зоопарку потрібен день для наведення ладу на території і підтримки санітарних норм. Здійснюється ретельне прибирання алеї, залів для відвідувачів, вольєрів, місць загального користування і приміщень для персоналу. Це час для проведення дрібного ремонту, технічного обслуговування будівель і споруд, заміни води у басейнах і так далі. По-друге, додає Жанна Сусло, відповідно до сучасних вимог утримання і благополуччя тварин в зоологічних парках, санітарний день потрібен для психологічного відпочинку тварин, адже тварини втомлюються від надмірної уваги, сторонніх шумів та інших факторів. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.